всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі «Файного ранку» новини. У виконавчому комітеті міської ради внесли зміни до рішення від 30 жовтня цього року про оплату проїзду у громадському транспорті Тернополя. Від 17 листопада вартість проїзду за всіма видами оплати становитиме у тролейбусах 5 гривень, у маршрутних таксі 6. З 12 грудня вартість проїзду зросте, у тролейбусі при розрахунку готівкою пасажири платитимуть 6 гривень, в автобусі 7, говорить начальник управління транспорту Тернопільської міськради Ігор Мединський. За його словами, виконавчий комітет на місяць відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або ж виготовити персоніфіковану картку тернополянина. Керівник міського управління економіки Тетяна Корчак розповіла, що економічне обґрунтування тарифів провела незалежна аудиторська фірма. Сьогодні укременці прощаються з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Об 11-й годині відбудеться літія вдома за адресою вулиця Дубенська, 125Б, у Кременці. Чин похорону і прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбудеться о 12-й годині у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка, повідомив Олексій Ковальчук, міський голова Кременця. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада. У ДТП на Рівненщині аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Народився Андрій Пушкар 1985 року у Кременці, навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Він 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, також володар поясу абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. 424 рази за добу працівники швидкої виїжджали на виклики по області і 142 рази по місту. В основному люди звертались до лікарів через болі у серці або підвищену температуру тіла. Повідомлень про травмованих вночі не надходило, каже старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, госпіталізували за ніч по місту 11 осіб. Сьогодні у Тернополі відбудеться закриття конкурсу вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької. О 10-й годині розпочнеться другий тур прослуховувань учасників 3-ї вікової категорії, а о 12:15 – 4-ї вікової категорії. Також відбудеться майстер-клас професора народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Юрія Луцєва. О 16-й годині нагороджуватимуть переможців. Також відбудеться гала-концерт за участі членів журі Академічного симфонічного оркестру Тернопільської філармонії і лауреатів конкурсу, повідомила директор заходу Лариса Римар. Сьогодні о 12-й годині у школі народних ремесел, що на вулиці Новий Світ, 19, відбудеться виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». На ній будуть представлені роботи учасників з різних областей України, повідомила заступник директора школи народних ремесел Тетяна Жмурко. Мета заходу – активізувати цікавість до народних традицій, підтримка народної іграшки, підтримка обдарованих дітей. У нас передбачені призи для переможців. У нас є 3 вікові категорії – молодша, середня і старша. Тобто в нас задіяні дітки віком від 6 до 17 років. Конкурс буде тривати 2 тижні, безпосередньо виставка-конкурс. В школі народних ремесел в актовому залі зараз відбувається розстановка виробів і підготовка до експозиції. В нас буде 5 категорій, 5 номінацій, точніше. Це буде текстильна іграшка, включаючи ляльку-мотанку, це буде кераміка, деревообробка, іграшка з паперу та іграшка з природнього матеріалу. Участь прийняли, тому що про конкурс було оголошено заздалегідь, і участь прийняли дуже багато областей України. У нас є більше як 60 учасників зі всієї України. Дуже приємно, що приймають участь дітки з Східної України. Всі переможці і всі учасники будуть нагороджені призами, грамотами та дипломами.
І далі про погоду. Сьогодні по області хмарно, впродовж дня дощитиме. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори сягатиме 5-6 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 8:30. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.